Знаєте, є декілька проблем, які для нас важливі. Це, в першу чергу, наші переселенці. Після війни, знаєте, багато тисяч громадян України переселились, сім'ї. Мужчини то там остались, сім'ї переселились. У них проблеми там, вони то їх приймають, але там, скажімо, дозвіл на роботу, страховки, всі ці проблеми вирішені. Друге питання було це пов'язане з тим, що по нашій інформації розвідки України, Россия краденные с оккупованных территорий пшеницу и другие товары провозит, в тому числі через порти Туреччини. Але 4 роки тому назад було прийнято рішення, що ніякі кораблі, які посещають порти окупованих територій, в першу чергу мається на увазі порти в Криму, не можуть обслуговуватися или приниматься в портах Туреччины. И мы предоставили список тех кораблей, які краденую пшеницу з Херсонської області через Севастополь, а потім порти Туреччини вивозили, или в Туреччині продавали, или дальше там в Сирії, Єгипті. І ми домовились, все, що вони візьмуть це під контроль. Ще були декілька технічних питань. Ну, можно сказать, что турецкая сторона готова все наши питания быстро вырішувати. Нашли полное взаимопонимание.